Чи готові до зими? На Хмельниччині стартували перевірки автобусних пасажирських перевезень. Акція не припиняється. В обласному центрі 30 чоловіків та жінок мовчки стояли з плакатами в руках в середмісті. Мама сталевого воїна. Шлях боротьби жінки, син якої 1,5 роки в полоні. Від сьогодні на Хмельниччині стартував комплексний захід «Перевізник «Зима-2023» з перевірки регулярних пасажирських перевезень на готовність до зимових поїздок. Про це Суспільному розповів старший державний інспектор відділу державного нагляду контролю у Хмельницькій області Дмитро Герасимчук. Перша локація перевірки перевізників на початку зими – автовокзал номер 1 Хмельницького. Тут зупиняються автобуси маршрутів внутрішньообласного, міжобласного та міжнародного значення. Водій автобуса Хмельницький Шевченко Олександр Шпичко говорить, до зими підготувався заздалегідь. Я так розумію, то, що щоб міняти резину, перезувати машинку, не потрібно чекати снігу. В тому сенсі, що температура тільки падає до нуля, обов'язково одразу, навіть якщо нема снігу, потрібно перезуватися, тому що літня гума вона втрачає свої властивості. Водій автобуса Понінка Кам'янець-Подільський Анатолій Назарчук каже, несвоєчасна підготовка транспорту до зими є причиною ДТП на дорогах. Якщо не перезутий, то може створити небезпеку для других транспортних засобів, яким все нормально. Саме головне – осторожно на дорозі бути, не зловживати швидкістю. Перевірки, які розпочалися сьогодні, передбачають інспектування готовності до зими всіх транспортних засобів, які надають послуги з перевезень. В їх число входять і таксі, і автобуси, і вантажівки, говорить старший державний інспектор відділу державного нагляду контролю управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Дмитро Герасимчук. Перевіряємо. Це технічний стан транспортного засобу, наявність встановлення зимової гуми, комплектність транспортного засобу і відповідних документів. Є відповідальність згідно статті 39 Закону України про автомобільний транспорт, там є штрафні санкції, також є приписи та на виконання припису. Якщо виявляються якісь недоліки в транспортному засобі по технічному стані, складаються відповідно матеріали. За його словами, минулого зимового періоду було зафіксовано 11 дорожньо-транспортних пригод за участю транспорту, що надає послуги з перевезень. З них 6 за виною водіїв та 5 за участю. Та з початку 2023 року винесли 1545 постанов за штраф. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. 30 жінок і чоловіків мовчки стоять з плакатами в руках в середмісті Хмельницького. Так учасники щотижневої акції на підтримку українських військовополонених вирішили розпочати свій захід цієї п'ятниці, розповідає учасниця акції Наталія Кошай. Як мінімум люди, які проходять повз, читають наші заклики і розуміють, чому ми тут стоїмо. За її словами, ні свята, ні погода не впливають на матерів, дружин, подруг та сестер військовополонених. Вони приходять та приїздять сюди кожної п'ятниці. Все рівно збираємося, тому що, як мінімум, це спілкування неформальне, необхідне членам родин, які чекають. Альона з Маріуполя чекає з полону свого сина, як всі, понад 1,5 року. Мати каже, виходити на такі акції – її материнський обов'язок. Дуже сподіваємось на те, що нас почують, і що люди, щоб не були байдужі, і щоб говорили за них, бо вони зараз не можуть говорити. І ми дуже надіємося, що люди будуть їхнім голосом і підтримують нас, і ми всі разом дочекаємось своїх героїв додому. Ця учасниця приїхала на акцію з села Правдівка, каже, підтримати інших. Я підтримую цих матерів, хто чекає з полону, і хай їхні сини повернуться, всі хай повернуться. Я молюсь за полонених, за всіх полонених, бо вони в важких умовах перебувають, то хай вони всі повернуться. Як і Лариса, Катерина на акції не тому, що в полоні хтось із її рідних чи близьких, а розповідає за покликом серця. Небайдужа громадянка нашої країни і нашого міста. 86 днів повної блокади Маріуполя, вони герої, вони дали можливість кожному з нас боротися далі. І зараз вони вже більше ніж рік і 8 місяців знаходяться в полоні. У мене особисто знайомих там немає, але в мене там дійсно всі. Всі, кожен хлопець, кожна людина, яка захищала мою країну, вона достойна того, аби за неї говорити. Близько 15 тисяч військовослужбовців. З
Три десятки учасників акції «Поверніть героїв додому» рушили пішохідною вулицею Хмельницького, скандуючи свої незмінні гасла та нагадуючи перехожим і всьому суспільству, що військовополонені вже понад півтора роки перебувають у полоні і що їх чекають вдома їхні матері, дружини та сестри. Світлана Поробок, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Я мама сталевого воїна, бійця полку Азов Юрія, який вже півтора року знаходиться в полоні. Стати військовим син хмельничанки Світлани мріяв 16 років. У 2020-му пройшов медкомісію, його визнали придатним до служби. Жінка пригадує, як тоді фотографувалися під військоматом із написом «Ти потрібен своїй країні». З початком війни, коли ми переглядали фото, згадували його, нам до рук потрапила ця фотографія, і ми побачили саме напис «Ти потрібен своїй країні», і ми зрозуміли, що дійсно він воїн, він борець, і він потрібен своїй країні. На другий день повномасштабного вторгнення, розповіла Світлана, Юрій зустрів 20-річчя в Маріуполі. Звідти телефонував рідко, від квітня минулого року і донині мати не чула сина. До російського полону, зі слів Світлани, Юрій потрапив минулоріч в травні разом з іншими оборонцями Азовсталі. Раніше я думала, що я сильна жінка, але з початком війни сили якось втрачалися і втрачалися і втрачалися. Але я розуміла, що я не маю права складати руки, сидіти, чекати, мовчати. Я зрозуміла, що я потрібна сину тут, потрібно боротися за нього. Відтоді в профілі соцмереж Світлани замість сімейних фото з відпочинку з'явилися фото з закликами про допомогу. Питання, яке болить, це повернення наших полонених. Питання, яке болить, це Азов. Чому Азов в полоні, чому їх не повертають, чому за них мало говорять. Аби наблизити повернення сина, Світлана об'єдналася з рідними інших військовополонених. Ми почали їздити в координаційний штаб Міністерства реінтеграції, звертатися до депутатів Верховної Ради, до депутатів місцевих влад за допомогою якнайшвидшого повернення, за допомогою здійснення обмінів. Від 19 серпня 2022 року Світлана щоп'ятниці приходить на акцію на підтримку військовополонених «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Аби їздити з акцією за кордон, розповіла, в травні цього року відмовилася від депутатського мандату. Коли вперше ми вирішили їхати в Краків, мені повідомили про те, що я як депутат місцевої влади не маю права виїхати за кордон. На українському жіночому конгресі, що відбувся минулого місяця в Києві, своє рішення не бути депутаткою жінка пояснила так. Оскільки в пріоритеті в мене врятувати сина, повернути його з ворожого полону, я змушена була скласти повноваження депутата сільської ради для того, щоб я мала можливість виїзду за кордон і представляти інтереси сина. У квітні цього року рідні військовополонених створили алею нескорених у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка, де Світлана каже, мріє пройтися з сином. З думкою про те, що так як буде розвиватися це дерево, буде рости, буде цвісти і давати свою красу, так само і невдовзі наші воїни повернуться з полону. Світлана каже, продовжить наближати визволення сина з полону. Мій син добре знає мене, він знає, що я не зможу сидіти на місці і просто чекати. Я вірю в те, що син вірить, що мама його не залишила, мама за нього бореться, мама за нього їздить і кричить кругом, де тільки можна. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Учителька основ християнської етики Зіньківського ліцею Валентина Когут, співавторка підручника для п'ятих класів «Основи християнської етики, християнські моральні цінності в Біблії», за яким уже навчаються школярі України. Валентина каже, працювала з колегами з різних областей впродовж 2 років в режимі онлайн. За її словами, програма схвалена Міністерством освіти та науки України та всіма християнськими конфесіями.
працювали під авторським колективом Василя Миколайовича Жуковського, професора Острозької академії, працювали над програмою 5-6 класів. Виклик НУШ у нас на сьогодні, і цей підручник вже підстосований під дітей, які навчаються за програмою НУШ. Із її слів, підручник видрукуваний накладом 5000 примірників. Їх видали коштом благодійної релігійної організації та безкоштовно розіслали в школи, де вивчають цей предмет. Підручник сучасний, саме такий, щоб дітям було цікаво за ним вчитись, розповідає Валентина Когут. Діти змінюються. Це вже інші діти, ніж ті, які зараз прийшли у школу. І якщо, наприклад, у нас є завдання, так, домашні завдання от з QR-кодами, що дитина має це виконати, звичайно, їй буде цікавіше, чи там знову через QR-код скласти якісь пазли, щось цікаве. За її словами, основи християнської етики – предмет не обов'язковий для вивчення, на вибір. В Зінківському ліцеї його запровадили у 2008 році і вивчають до сьогодні. Це любов до ближнього, любов до батьківщини, любов до Бога і життя згідно оцих 10 заповідей. А взагалі ми дітям говоримо, що Господь є любов і ми прийшли у цей світ, аби любити. І якби наші північні сусіди, московити, знали і були християнами, то цієї війни би у нас ніколи не було. Учителька каже, на уроках з основ християнської етики дітей не вчать молитися чи ходити в храми, викладають тільки основи. Вимушена переселенка Наталія Брага у Хмельницький переїхала рік тому. Жінка розповідає, періодично приходить брати безкоштовно речі у соціальний магазин «Доброзахист». Є теплі речі, є обуви багато взяти на дитину, є і на дітей, і на дорослих, так вистачає. 50 людей на день в середньому приходять, аби взяти безкоштовно речі у соціальному магазині. Працювати центр видачі одягу почав із перших днів повномасштабної війни. Зараз він відчинений тричі на тиждень у вівторок, четвер та суботу в мікрорайоні Озерна, розповідає волонтерка громадської організації «Захист» Ольга Якушко. Каже, одяг видають за наявності документів як вимушеним переселенцям, так і хмельничанам. Довідку, що він переселенець. Хмельничани, то ми тільки, що пенсіонер чи паспорт, і теж записуємо фамілію, прізвище, і звідки, і люди собі вибирають, що їм потрібно. Обмежень немає, кому скільки треба. Одному треба тільки ковтинка, другому тільки курточка. А є, що більше, як багатодітні сім'ї до нас приходять. Раїса Соломко вимушено переїхала з Куп'янська до Хмельницького через повномасштабне вторгнення Росії. Жінка також приходить в центр. Сьогодні тут шукає теплі речі. Брюки треба, кохти якісь треба, щоб тепліше було, чи якусь жилетку, чи якусь накидку. Ольга Якушко каже, вживані та нові речі сюди віддають також безкоштовно місцеві жителі. Зараз тут є запит на зимовий одяг. У Доброзахист можна приносити випрані та в гарному стані речі, кажуть волонтери. Ну, у нас одяг все на хлопчик. Ну, дитячий, так. Да. Тут тепліше, і тут іграшки, тут доросле, і тут доросле. Волонтерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Ірина Романова розповідає, приносити можна сюди також іграшки. Їх беруть люди із дітьми. Нові речі дають місцеві підприємці. Також вимушені переселенці можуть тут отримати, зокрема, продукти. При наявності паспорта і довідки, що він є внутрішньо приміщеною особою, і отримати у нас памперси, дитячі харчування, дитячі суміші, також раз на місяць побутову хімію за наявності. Маю також право раз на місяць отримати крупи. Це рис, це кукурудзяна крупа, пшенична крупа. Ірина Романова каже, люди, які нещодавно вимушено переїхали через війну, можуть тут взяти й нову постільну білизну, а також подушки та ковдри. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.